Всім привіт, друзі! Сьогодні знову продовжуємо тему дегустації. Сьогодні буде в нас грейпфрути. Перед вами зараз грейпфрут Star Ruby. Він нарешті забарвився. Так виглядає, жовтенький. Star Ruby це, ну, відносно вже не новий сорт. Їх дуже часто привозять супермаркети. Вони з червоним забарвленням. Дуже смачні. І ось так вони вже забарвилися. Я думаю, всередині теж повинні вже бути червоними. Будемо зараз їх розрізати, дивитися. Цей грейпфрут у мене плодоносить перший раз. До речі, ще грейпфрути у мене до цього року ще не плодоносили. І от зав'язали, точніше, до прошлого року. І от в прошлому році зав'язали грейпфрут Star Ruby і ще один дуже цікавий сорт. Тут тільки вже плодик уже відпав. Грейпфрут Мелаголд. Ось це дерево. Що це? Ось він відпав плодик. Мелаголд це більш новіший сорт. Дуже цікавий, так як це гібридний сорт. Тут гібрид помело, сіамське помело і грейпфрут марш. Отакий цікавий гібрид. Сіамське помело це солодке помело, тому смак тут повинен бути більш цікавим. Ну, зараз, друзі, подрізаю я ще Star Ruby і будемо дегустувати ці два цікавих сорти. Ну ось, друзі, зрізав плодики. Отак виглядає Star Ruby і Мелаголд. Мелаголд трошечки більший за Star Ruby плодики вийшли. Ось бачите, тут червоні точечки. Мелаголд жовта. І Мелаголд, він більш жовтіший. Недарма його назвали золотим. Дійсно, таке забарвлення більш золотисте. Ну а зараз, друзі, я їх розріжу і покажу, як вони виглядають всередині. Розрізав, друзі, плодики. Ось як бачите, зліва Star Ruby такий червоний майже, ну, більш розовий. І золотистий Мелаголд. Дуже цікаво виглядає, як для грейпфрута. І ось Star Ruby. В магазинах, до речі, вони більш сильніше забарвлені. У мене вийшов він не настільки забарвлений, але все ж таки непогано колір набрав. Ну а зараз, друзі, давайте їх скоштуємо і оцінимо, хто ж з них наскільки смачний. І так, друзі, скоштував обидва грейпфрути. Обидва грейпфрути дуже класні. Що один, що другий цукру набрали просто по максимуму. Дуже соковиті. Мають класичну гірчинку грейпфрутову. Кислинка, ну, така мінімальна, якраз та, що робить смак класним. Ну, вони відрізняються від друга тим, що мають кожен свою нотку. Якщо Star Ruby має таку нотку, щось схоже на ягідне, то Мелаголд, він більш схожий, така нотка якась апельсинова. Потрібно скоштувати, щоб повністю зрозуміти весь смак. Не знаю, як вам точно описати. Ну, можу сказати, що обидва грейпфрути дуже класні. І якщо обирати, то, напевно, ну, стоїть вирощувати і одного, і другого. Бо обидва грейпфрути дуже достойні. Тож, така, друзі, сьогодні дегустація. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. До побачення.